В місті реалізовано ще один проєкт бюджету участі. Нарешті запрацювало бюро знахідок, і відтепер знайти втрачену річ буде значно простіше. Ну, почну з того, що було придбано в рамках проєкту. Було придбано ноутбук, принтер, також були спеціальні кошики придбані для, скажімо, нецінних речей, а також сейфи металеві для більш цінних речей, для зберігання їх, а також канцелярські товари, різні бірки, щоб можна було помічати знахідки. Ну, це, в принципі, все, що було придбано за проєктом. Як ми працюємо? Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 5 вечора. Звичайно, є обідня перерва з 1 години до 2 години. В вихідні дні ви також можете з нами зв'язатися за телефоном, який є на сторінках нашого туристичного інформаційного центру або на сторінці Агентства регіонального розвитку. Як буде проходити, скажімо, вся ця процедура? Все дуже легко, просто. Ви приходите, приносите загублені речі, ми фіксуємо їх в журнал. На річ клеїмо спеціальний стікер, кладемо його на зберігання, і люди, які, скажімо, загубили свої речі, вони також можуть приходити до нас і вже там будемо задавати їм якісь питання, щоб з'ясувати, чи справді це їхня річ. Також всі знахідки будуть викладатися на сторінку у Фейсбуці, яка вже давно в нас існує, там дуже багато вже тисяч підписників. Так що все дуже просто, якщо ви знайшли річ, приносите її до нас. Бюро знахідок знаходиться в приміщенні туристично-інформаційного центру в будівлі кіноконцертного комплексу. Неспроста взагалі бюро знахідок знаходиться саме в туристично-інформаційному центрі. Ну, по-перше, тому що ми знаходимося якраз у центрі міста. І, по-друге, так інколи стається, що і туристам потребують таку послугу, якщо вони щось гублять, люди будуть їх скеровувати, куди їм саме треба йти, а не шукати по всьому місту. Ось. Також хочу звернутися до словотичан. Ви можете звертатись до нашого центру, якщо вам необхідні пішохідні екскурсії містом, веломаршрути містом та регіоном, або ж у вас є бажання поїхати в зону відчуження. І в нас також в центрі ви можете знайти унікальні сувенірні продукти від місцевих виробників. Отож, користуйтеся послугами бюро знахідок, а ще краще – не губіть власних речей.